Сьогодні міжнародна робоча група з питань гарантій безпеки презентувала рекомендації щодо гарантій безпеки президенту України Володимиру Зеленському. 5 хвилин назад текст цих гарантій, цього документу, з'явився на сайті Офісу президента українською, англійською. Ви можете вже читати, дивитися. Ну і просто зараз два кочери, два співголовуючі групи, керівник Офісу Андрій Єрмак і колишній генеральний секретар НАТО, а також CEO Rasmussen Global Anders Fogh Rasmussen, презентують цей документ і будуть готові відповісти на всі ваші запитання. Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Дійсно, сьогодні дуже важливий для нас день. За дуже короткий строк, практично за 2 місяці, експертна група, яку ми з паном Rasmussen очолюємо, підготувала рекомендації. Підкреслюю, це рекомендації, це не договір, це рекомендації до договору гарантії безпеки, які ми назвали, я думаю, що це не випадково, я думаю, що і майбутній договір, він теж буде мати таку назву, як Київський безпековий договір. Це з 2 причин дуже важливо. По-перше, в нас не дуже гарні асоціації і спогади щодо Будапештського меморандуму, тому ми вирішили, що все ж таки все, що стосується безпекових питань нашої країни, цей документ повинен з'явитися саме в Києві, в столиці нашої України. По-друге, я думаю, що це наша ініціатива, і вона повинна тут і бути. По-друге, це підкреслює, що ми точно дуже добре вивчили всі такі, знов-таки, не дуже, я би сказав, негативні наслідки і спогади щодо Будапештського меморандуму, інших документів, які, на жаль, не дали ніяких гарантій і не змогли уберегти нашу країну від тої жахливої війни, яку ми всі вже 202 дні маємо на нашій території. Але я хотів би також використовувати цю можливість привітати, і сьогодні було дуже позитивно розпочалася наша зустріч з паном Rasmussen, тому що першими його словами було привітання всій Україні щодо успіхів наших Збройних сил по деяким напрямках. Я думаю, що всі ви добре про це знаєте. Ми живемо в цьому вже декілька днів, і я сподіваюся, це буде продовжуватися аж до повної деокупації нашої території, відновлення територіальної цілісності. Що стосується цього документу? Дійсно, цей документ, він дуже системний, він дуже чітко визначає, які гарантії ми потребуємо, які гарантії є реальними, які гарантії можуть, це не просто якась там наша ідея і побажання, це абсолютно виважені висновки щодо можливих гарантій, які може отримати Україна. Я хочу сказати, що ми негайно починаємо працювати з цим документом. Ми негайно включаємо до консультації з основними нашими партнерами, яких ми бачимо майбутніми гарантами української безпеки. І ще хочу підкреслити, що ми будемо над цим працювати одразу з сьогоднішнього дня, не чекаючи, це теж дуже важливий момент, тому що багато було в засобах масової інформації розмов щодо того, що гарантії можливі тільки після закінчення війни і так далі. Ні, ми живемо сьогодні, гарантії нам потрібні сьогодні, і тому і це дуже важливо, і це підкреслював сьогодні і пан Rasmussen під час зустрічі з президентом Зеленським. Тому я вважаю, що дійсно сьогодні це така
перший етап дуже важливої роботи, вона буде продовжуватися. Я думаю, що коли ви зможете ознайомитися, отак документ виглядає, але, як сказала Дар'я, ви можете ознайомитися з текстом цього документу на сайті. І я думаю, що ви побачите логіку, з якою складений цей документ. Дякую. Ще додам, що десь через годину вийде на сайті також короткий ван-пейджер, в якому все основне, що вам треба знати про цей документ. Ми таки зробили компактну версію. Містер Расмусен, if you would like to address a few words, we will be happy to hear. Красно, дякую. Безперечно, для мене превелика втіха повернутися до України. І найперше, я хотів би привітати українців, український народ, українські збройні сили з успіхами на Сході і на Півдні. Ми пильно стежили розвитку подій і з превеликою цікавістю бачили, як росіяни біжать, як вони зазнають поразки. Це справді виявлення потужно того факту, що ви маєте і хідь до боротьби, і волю до боротьби, і ми маємо до вашого бажання додати засоби вам потрібні. І тільки ви отримаєте потрібне спорядження, ви зразу це прикладете до боротьби з росіянами. Ви б'єтеся за нас усіх, і ми хочемо вам добра і щастя побажати в цьому, всілякого успіху і гаразду. Я хотів би також сказати, що ми передали президентові Зеленському саме сьогодні наш документ, що називається «Київський безпековий документ» чи «Компакт». Дякую, пане Андрію, за чудову спільну працю вам і вашій команді, за те, що ми так з вами добре разом попрацювали. Ми проконсультувалися з гуртом міжнародних експертів, колишніх прем'єр-міністрів, міністрів закордонних справ, дипломатів, учених, правників, щоб приготувати цей документ. Тут є рекомендації президентові Зеленському з приводу того, як нам убезпечити Україну таким чином, щоб більше Україна ніколи не зазнала такої навали. Головна засада тут полягає в тім, що Україні належить мати такі оборонні сили, щоб своєю потугою Україна могла оборонитися і протистояти будь-яким нападам з боку Росії. Для того, щоб це забезпечити, нам потрібен гурт міжнародних гарантів, щоб надати потрібну допомогу Україні, військову, так само, як і економічну, на те, щоб Україна була спроможна опиратися будь-яким нападом з боку Росії. І ви знайдете ці гарантії у Київському безпековому документі чи компакті. І тут є зобов'язання, запропоноване українським партнерам. Що тут має бути? Сила, потуга високої готовності і сумісно з НАТО, потрібні передові типи зброї, серед них протиракетні засоби, протиповітряна оборона. Далі вам потрібно навчання вишків для вояків і спільні маневри також і на українській землі. Четверте, вам потрібні розширені нагоди співпраці у розвідувальній царині. І п'яте, нам потрібна дуже потужна оборонна індустрія в Україні. Отже, усі ці речі мають виходити із головного гурту українських союзників. Ми зазначили серед таких можливих гарантів США, Великобританію, Німеччину, Францію,
Польщу, Австралію, може, ще якісь скандинавські країни приєднаються, і хтось із країн Центральної і Східної Європи. Хотів би наголосити на тому, що Київський безпековий документ дуже відрізняється від Будапештського меморандуму. Ми всі звісні того, що це був 94-й рік, Україна здала свій ядерний арсенал, просто віддала Росії, а натомість Росія разом із США, Великою Британією підписали документ, що називався тоді Будапештським меморандум з так званими безпековими гарантіями для України, гарантіями вашого суверенітету, територіальної недоторканності і цілісності і в межах міжнародно визнаних кордонів, що, до речі, включають Крим. Ми побачили, що Росія зламала ці гарантії 2014 року, перша, а далі ще доламала 22-го. Будапештський меморандум порушений, але Будапештський меморандум – це, так би мовити, від'ємні чи негативні безпекові гарантії. Там сказано, що три країни утримаються від застосування сили проти України. Утримаються від того. Київський безпековий документ – це протилежність тому, що хтось утримується від чогось. Київський безпековий компакт – це зобов'язання від гарантів на те, щоб убезпечити Україну. Отже, найперше, відмінність полягає в тім, що у Київському безпековому документі гаранти беруть на себе зобов'язання давати те, що буде потрібно для української безпеки, зброю, навчання, розвитку військово-промислову індустрії. Це перша відмінність. Друга важлива відмінність полягає в тім, що Київський безпековий документ не спирається на Радбез ООН. В Будапештському меморандумі сказано, що якщо Україна зазнає нападу, три країни скличуть Раду безпеки і закличуть до вжиття заходів. Але це нічого не варте, тому що Росія, як нападник, є член Радбезу, вони можуть заветувати будь-які дії проти агресора. Київський безпековий документ відрізняється тим чином, що для гарантів, на розсуд гарантів полишається дія і той чин, що відповідає 51-й статті договору про створення ООН. І там написано, що Україна не має права не тільки боронитися, але брати допомогу від інших партнерів, країн, членів ООН. І так Україна її вчинила. Це другий пункт. Тут відрізняється новий документ від старого Будапештського. І третє. Будапештський меморандум не придатний для правозастосування. Його ніяк не можна реалізувати в плані гарантій, що там ніби містяться. І з цього огляду Київський безпековий компакт цілком відрізняється. Його можна правозастосувати, його можна запровадити і здійснити. Гаранти беруть на себе усе потрібне, як зобов'язання, щоб Україна мала змогу оборонитися, мала спроможності, мала також санкції з боку партнерів як частину цього документу. І на сам кінець є механізм докладно описаний, щоб реалізувати цей компакт, застосувати його правно. Це дуже відрізняється від Будапештського меморандуму. Треба мати науку від наших колишніх помилок. І також я хотів би на сам кінець зазначити, що ці безпекові гарантії набувають чинності якомога швидше. Ми не маємо дожидати, коли скінчиться конфлікт. Якщо ми
проголошуємо цьому документові, що ми перше маємо мир якийсь або припинення вогню, а перш ніж це набуде чинності, тоді це дасть Путінові ще один стимул до того, щоб далі і далі нападати на Україну. Та ніж бо, ми маємо ці гарантії реалізувати якомога швидше, хай вони набудуть чинності. І це також дасть змогу і далі надавати військове спорядження, що вже надходить. Отже, це вістка Путінові і цілком виразна, що ми будемо підтримувати Україну, скільки буде потрібно. І друга вістка Путінові полягає в тім, що ви ніколи не переможете в цій війні. І знову ж таки, я хотів би скласти пошанівок героїчним українським воякам, їхнім родинам і всьому українському народові. Ви б'єтеся за свободу, ви б'єтеся за всіх нас. І що більше зброї Україна дістане, то швидше ця війна скінчиться. І я знаю, що ми тепер наближаємося до зими тяжкої. Тяжкої для всіх, для решти Європи, для США. Слід пам'ятати, що ціна, що ми платимо, вимірюється грошима, а та ціна, що сплачують українці, вимірюється життями. Ось чому ми вам бажаємо усілякого гаразду і успіху. Дякуємо, пане Расмусен. Тепер ми можемо питання. Можемо переходити до запитань. Пропоную перше питання з залу. Будь ласка, давайте. Дар'я Кінча, Суспільне мовлення. Питання до пана Андрія Єрмака. Днями Україна закликала партнерів надавати зброю за графіком. Чи достатньо у нас озброєння для продовження контрнаступу? Чи не виникає проблем із поставками у зв'язку з тим, що Росія тисне на наших партнерів у Європі через енергоносії? Вибачте, я б хотіла трохи наголосити, що так як у нас брифінг присвячений безпековим гарантіям, якщо можна, так, прохання до колег, все ж таки, щоб це стосувалося цієї теми. Давайте Андрій Борисович зараз відповість, але в цілому. Так, я спробую дуже коротко, дякую за запитання. Ну, ви знаєте, з першого дня це дуже кропотка, дуже така непроста робота, яку продовжує вся команда на чолі з президентом України щодо забезпечення наших Збройних сил всім необхідним. Ця робота триває, вона не стала легше. Але, безумовно, успіхи на фронті, вони дають можливість, і сьогодні всі наші партнери безперечно вірять в нашу перемогу. Але, безумовно, як це підкреслив і пан Расмусен, безумовно, чим в строки скоріше ми отримаємо всю необхідну зброю, тим скоріше ми звільнимо всі наші території. Ця робота триває, я не можу вдаватися в деталі, тому що ви самі розумієте, це і питання безпеки, але як це працює, ви можете бачити за результатами. Дійсно, сьогодні ми маємо набагато більше від того, що ми мали на початку цієї війни, ну і наші Збройні Сили демонструють, як це використовується і з яким результатом. Дякую. I would like to give an opportunity to put questions. Дати нагоду нашим міжнародним колегам, тим, хто присутній онлайн. Пане Дмитре, дайте змогу запропонувати питання. Назвіть свій засіб масової інформації і скажіть, кому, до кого ви звертаєтеся, кому ви адресуєте ваше питання. Звати Патрік Вінтер з Гардіна. У мене питання до пана Єрмака. Яким чином можна в промисловому порядку виконати гарантії
якщо, наприклад, союзник не надасть відповідної підтримки, яку вони пообіцяли, якщо їх не можна буде примусити це зробити? Дякую вам за запитання. Ну, по-перше, я хотів би ще раз сказати, що той документ, який ми сьогодні презентуємо, це рекомендації, це не є остаточним текстом майбутнього безпекового договору. Безумовно, ці питання також вони будуть виписані в цьому договорі. Але я хотів би підкреслити, що для нас дуже важливо, щоб цей документ був юридично обов'язковим, тому ми передбачаємо, що документи, які структура безпекова, вона передбачає не тільки великий рамковий договір, а також можливість підписання двосторонніх договорів, більш детальних, а також договорів, які можуть мати на меті вирішення якихось таких або регіональних питань, або питань дуже сфокусованих на чомусь. Наприклад, це може бути окрема безпекова угода щодо Чорного моря. Наприклад, це може бути, і ми передбачаємо, що це буде точно одна з складових, це угода щодо повітряної безпеки, для того, щоб захистити наше небо. І тому мені здається, що дуже важливо, щоб всі ці угоди мали ратифікацію відповідними парламентами, що буде надавати їм дійсно сьогодні характер таких, які будуть мати юридичну природу, юридичне зобов'язання. Тому я би говорив про те, далі, я думаю, що ви самі розумієте, якщо це буде міжнародний обов'язковий юридично договір, то відповідні механізми його виконання, вони зрозуміли. Дякую. Наступне питання з українських журналістів. Сергій Сидоренко, «Європейська правда». I'm here. I have a question to Mr. Rasmussen. Мене питання до пана Rasmussen, таке юридичне. Чому ви називали цей документ компакт? Я так розумію, що ви передбачаєте, що цей документ підпишуть, він називається компакт, не договір, treaty. Англійський термін для певних концепцій вживаний. Тобто це будуть ратифікувати як багатосторонні угоди, чи як воно все це буде юридично, яким чином реалізуватиметься? Дякую. Ми надумали це назвати компакт, щоб віддалитися, відійти від меморандуму. Сумно відомо. Тому це потужніший термін, багато потужніший. Різні країни мають різні процедури, коли йдеться про міжнародні угоди і їхній розгляд з погляду юридичного. По деяких країнах достатньо, щоб голова держави чи уряду підписав. По інших країнах треба, щоб це обговорили і схвалили, ратифікували у парламенті країни. Оце складна чи складніша частина, важко сказати, як вони це розглядатимуть насправді. Але кінець кінцем найважливіша річ, здається, полягає в тім, що має бути політичне зобов'язання. І, як сказав пан Андрій Єрмак, дуже багато важить, щоб у вас була обрада в парламенті. І треба забезпечити, щоб всі депутати чи більшість депутатів у цьому віддані. Бо навіть якщо цей зобов'язальний документ з юридичного погляду підписаний від президента, чи ухвалений від парламенту, Україна може зазнати, не дай Боже, нападу, звернеться до міжнародних судів, в такому разі доведеться, і сподіватися, що буде ухвалена користь країни, що це незаконні дії з боку Росії. І дуже багато часу піде на це. А тут треба боронитися зразу, як стій. Треба зразу надавати зброю. Отже, врешті-решт найважливіше,
мати політичне зобов'язання. І саме це і передбачене в нашому Київському безпековому компакті. Це політичне зобов'язання. Я кажу, що це зобов'язальна річ, бо відповідальні політики, що зобов'язалися надавати Україні все потрібне для оборони країни, вони беруть на себе зобов'язання, звісно, це зобов'язує. І саме тому, що по різних країнах відрізняються юридичні механізми, ми не будемо говорити про це докладніше, але маємо це на увазі. Ваше питання. Залишається. Маргарита Чорнокондратенко, Reuters. У мене запитання до Андрія Єрмака. Питання стосується гарантії безпеки саме у вигляді допомоги озброєннями. Чи міститиме цей документ конкретний дедлайн, час, протягом якого держави-гаранти мають надати Україні озброєння у випадку агресії проти України? І на якому дедлайні наполягає Україна? Я окинула оком рекомендації, там немає таймфрейму для подібних випадків. І дуже нечітке формулювання щодо скликання наради, сказано, наприклад, протягом 24 годин. Чому наприклад? І так само сказано, наприклад, протягом 72 годин держави мають надати свою відповідь. Чи є якісь дискусії з приводу цих часових рамок? Тобто два складові до питання. Дедлайн для держав надавати озброєння, і чому в документі таке нечітке формулювання про час скликання переговорів і надання відповіді державами-гарантами? Дякую. Дякую за запитання. Ну, я ще раз хотів би сказати, це рекомендації. Було б дуже странно, якщо б в рекомендаціях ми сьогодні давали би дедлайн, це би дуже звузило би можливість обговорення це з нашими потенційними гарантами в майбутньому. Тому дана така рекомендація, безумовно, Україна буде наполягати для того, щоб був чіткий строк, тому що, хочу вам сказати, і ви знаєте нашу позицію, ми вважаємо, що сьогодні весь світ побачив свою помилку, що такі потужні інструменти, як санкції, такі потужні інструменти, як, наприклад, інші дії, які ми сьогодні вже спостерігаємо, вони не були використані до початку війни. І саме це дуже важливо, щоб в цьому документі чітко будь-який потенційний майбутній агресор розумів, зробив це протягом 24 часів, там 48 місяців, 52 часів, відбудеться це і це. Ми точно будемо на цьому наполягати. Я не можу вам зараз чітко сказати, який це буде строк, але в тексті договору безпосередньо, безумовно, ці строки будуть використані. Ви знаєте, що наш президент ще на початку роботи нашої групи говорив про ініціативу, яку ми теж продовжуємо розвивати, і вона дуже нашим партнерам сподобається, це на прикладі 24-годинного сервісу, коли всі розуміють сьогодні, що якщо країна стикнулася з актом агресії або з чимось таким, що потребує допомоги світового суспільства, то вона чітко розуміє, що відбувається протягом 24 годин, що відбувається протягом там першого тижня і так далі. Для нас дуже важливо, ми сьогодні маємо цей трагічний досвід протягом цих днів всіх війни. Коли сьогодні ми чітко розуміємо, скільки ми витратили часи для того, щоб почати отримувати таке озброєння, для того, щоб почати отримувати таке фінансову допомогу, почати сьогодні вийти на
дуже високий рівень сьогодні обміну розвідданими і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ми сьогодні кладемо на бумагу те, в чому ми сьогодні живемо. Але чітко нам потрібно, ви абсолютно праві, щоб це було в чітко визначені терміни. Тому в договорі це обов'язково з'явиться. Маємо питання. З вашого дозволу, хотів би додати до сказаного. Це дуже важливий механізм, майте на увазі. І якщо країна зазнає нападу, то Україна може запитати про колективні консультації з гарантами в межах 24 годин. В Будапештському меморандумі нічого такого не було. Я так розумію, що Україна намагалася кілька разів покликатися на цей меморандум і скликати консультації з гарантами за Будапештським меморандум без успіху. Але тут буде сказано, що якщо Україна зазнає нападу, тоді Україна може скликати консультацію за участю гарантів в межах 24 годин. І це відповідає 51 статті Договору про створення ООН. Україна має право оборонитися, але також попросити допомогу від гарантів. І на підставі цих консультацій далі країни-гаранти, зокрема, чи разом можуть вжити заходів в межах 72 годин. Це, мені здається, дуже добре сказано. Пропозиція дуже ефективна. Може, чи повинно буде їм, чи зможуть, чи повинно їм буде. Врешті-решт, кожна країна має суверенне право на свій власний розсуд. Тому консультації будуть колективні, так як ми це робимо в НАТО. Якщо якась країна зазнає напад, на підставі цих консультацій можна щось ухвалити. І якщо ви маєте зобов'язання щодо цих гарантій, то ви вживаєте заходів, а як же? Але безперечно, ми повертаємося до того, що я говорив про міжнародні суди. Якщо якась країна надумає діяти всупереч зобов'язанням, тоді решта групи мало що може зробити. Треба діяти рішуче і зразу. Тому ми 72 години даємо як рішенець. Дякуємо, Маргарита. У нас є питання від телеканалу «Аль-Джазіра». Хочу надати вам слово. Hello, thank you. I'm Gabriel Elizondo from Al Jazeera. Couple questions. Number one. Gabriel Elizondo з Al Jazeera. Декілька питань. Чи цей безпековий документ буде замість намірів вступити до НАТО? Чи це альтернатива вступові до НАТО в майбутньому? І друге питання. Хотів би підтримати свого колегу. Україна має 24 години на те, щоб запросити допомогу, якщо нападуть. Але чи буде зобов'язання надати таку допомогу? Якщо не буде зобов'язання, то чому його не буде? Давайте, да, я почну, а потім Андерсу передам теж слово. Це точно не альтернатива курсу України на членство в НАТО. 100%, тому що це, по-перше, є в нашій Конституції, і, безумовно, це є на той час, поки Україна ще не є членом НАТО. Ми дуже сподіваємося, що сьогодні все, що ми продемонстрували і продовжуємо демонструвати, змінить відношення і ставлення деяких членів НАТО сьогодні до членства України. Я абсолютно переконаний, що участь України і членство України в НАТО тільки зміцнить цю організацію. І ще раз, що стосується сьогодні, чому в рекомендаціях написано так, як написано. По-перше, на сьогоднішній день, якщо ви уважно, Україна і тут, як і в багатьох речах, вона попереду йде. Тому що, давайте говорити чесно, сьогодні
ніякі, в тому числі і НАТО, не передбачає без консультаційних обов'язкових якихось дій у разі агресії. І людина, яка була генсеком НАТО, зараз вам про це більш фахово відповість. Тому сьогодні, безумовно, в тексті договору ми будемо передбачати конкретний строк на конкретні дії, але для того, щоб цей договір в майбутньому міг бути ратифікований парламентами, існують і різні законодавства. Навіть сьогодні неможливо передбачити, наприклад, введення чітких санкцій таким чином, щоб це могло би бути в одному тексті ратифіковано, наприклад, парламентами G7. Тому сьогодні треба знайти цю формулировку, яка давала би можливість зафіксувати юридично обов'язкові гарантії, але не закривала би можливість щодо ратифікації. Тому що ви можете сьогодні, як сказав Андерс, ви можете сьогодні зробити так, що це підпише голова уряду країни або президент. Але нам сьогодні для того, щоб це дійсно працювало, треба, щоб була ратифікація відповідного парламенту. А для цього треба така уніфіцирована формулювання, яка давала би таку можливість. Прошу. Так. Я цілком погоджуюся, що це не якась альтернатива намірам України вступити в НАТО. Це суверенна буде ухвала з боку України. В цьому Конституції сказано, ми, поважаючи Конституцію, здійснюємо своє суверенне право. А поки що нам потрібні безпекові гарантії. Саме тому ми приготували київський безпековий документ. І ще одне питання. Чи гаранти будуть зобов'язані, чи їм повинно буде реалізувати ці гарантії, відповідати їм після таких консультацій? Я б рекомендував, щоб ви почитали відповідний абзац. Мені він здається найважливіший, чи один з найважливіших у цьому документі. Там сказано, що в разі агресії спільний документ, цей київський безпековий компакт, чи назвіть його як хочете, має чітко висловити зобов'язання широкі, безпекові з боку гаранта, гарантів щодо всіх елементів національної тієї колективної потуги, спроможностей дипломатичних, економічних і військових засобів на те, щоб уможливити для України зупинення агресії, відновлення суверенітету, забезпечення себе, убезпечення в військовому плані і змоги давати відсіч своїм ворогам і боронитися самотужки проти будь-якої загрози. Отже, після цих консультацій ми намагаємося зробити так, щоб було вжито заходів. Хтось дипломатичних вживатиме, хтось економічних, і інші, або може всі, дадуться до військових заходів. Отже, тут є гнучкість у тому, як той чи той гарант реагуватиме, але немає сумніву, що треба вжити заходів. Тут є зобов'язання на різних фазах, чи в вигляді різних фаз. Ми маємо питання з Моніки Прончук в «Нью-Йорк Таймс». Я хочу їй дати слово і змогу запропонувати це питання. Дякую дуже за цей брифінг. У мене питання стосовно коштів. Ви знаєте, скільки буде коштувати, я маю на увазі, інвестиції в військову індустрію, ВПК, чи є якісь цифри потенційних необхідних інвестицій? Дякую. Дякую за запитання. Ні, безумовно, на сьогодні ми не знаємо, тому що
Ми не знаємо, з яким оборонним потенціалом ми закінчимо цю війну, але ми чітко розуміємо, який потенціал, і абсолютно чітко містер Расмуссен зауважив, що на сьогоднішній день самим головним фактором це є власна оборонна спроможність. Тобто ми чітко, наші військові, по результатам цієї, по закінченню цієї війни, чітко і сьогодні вже розуміють, який оборонний потенціал нам потрібний. Сказати, скільки це буде коштувати, дуже важко, тому що війна ще не закінчилась, вона триває. Але, безумовно, коли ми будемо виходити вже на документ, в якому в додатках до нього ми чітко сформулюємо, який, в якому складі, який оборонний потенціал ми передбачаємо для того, щоб його постійно мати, мати як для того, щоб мати можливість оборонятися, і як він повинен бути збільшений у разі військової агресії. Дякуємо. Пропоную останнє питання. У нас вже закінчується час брифінгу. Давайте два питання, так? Будь ласка, ваше. Так, вітаю, телеканал Рада. Мене звати Вадим Колодійчук. Два простих питання. First one to Mr. Rasmussen. So, одне панові Расмуссену. Одне панові Расмуссену, коли ви були генерального секретаря НАТО. На вашу думку, я гадаю, що ви маєте бачення цього компакту. Яка головна відмінність між Північно-Атлантичним договором і цим проєктом, щоб ви це намагаєтеся виробити? Це перше питання. А друге питання дуже просте. Що буде далі? Так, відмінність між компактом і договором НАТО. У НАТО ви маєте союзників цього низку. 30 тепер, а вже буде 32 незабаром, як ми сподіваємося. Тут ми маємо меншу групу гарантів. Отже, це безперечно головна відмінність. Є відмінність між тим, як ми п'яту статтю, вже добре відому, читаємо натівського договору і безпекові гарантії, сформульовані для цього компакту, для цього київського безпекового документу. Але мета та сама – гарантувати безпеку Україні, убезпечити її, і з багатьох причин, може, вже членство для України в НАТО на бризку, не за горами. Ми не можемо достеменно цього знати, але нам потрібні тим часом гарантії для України. Отже, нам треба випустити і зробити цей компакт. А далі що, питаєте ви? Ми маємо тепер рекомендації надані президентові. І я обіцяв зробити все, що змога, на те, щоб запропонувати, розрекламувати, розпропагувати цей документ по важливих столицях, щоб торувати дорогу для країн-гарантів, щоб вони кінець кінцем могли підписати спільний документ, і щоб ми могли дати Україні потрібні гарантії безпеки. І це станеться зразу. Ми вже сьогодні почнемо працювати над цим процесом, а потім десь далі буде натівський новий саміт, і там Україна також буде на порядку денному, а поки що ми пропагуємо цей документ для добра України, українського народу. Хотів би додати, що ми зразу, починаючи від сьогоднішнього вечора, продовжимо консультації з нашими партнерами.
пропонуючи їхній увазі цей документ, презентуючи його на підставі цього документу, ми завершимо наші попередні консультації, наші попередні перемови, пов'язані з списком гарантів, і наближаючись до того моменту, коли ми можемо підписати цей документ. Останнє питання. Я знаю, що у нас є кореспондент BBC. Так, і він хоче задати питання. Будь ласка. Hi, James Waterhouse from BBC. Jim Waterhouse з BBC. Я хотів дізнатися з приводу майбутніх гарантів із тих розмов, що ви мали, які країни готові підписатися. Я розумію, що далі є оголошення про пакети військової допомоги від західних союзників, але чи ви вже якось пробували, чи ви вже випробовували можливості майбутніх кандидатів? Чи? Ми не просто закликаємо до допомоги. Ми перевірили, звісно. Але ми не зробили ще запит про зобов'язання з боку уряду. Поки що ми хотіли приготувати рекомендації президентові Зеленському, рекомендації, як ми їх бачимо, найдодільніші. Після того почнеться процес роботи з відповідними урядами. Ми вже сказали деякі з країн, що можуть фігурувати в цьому документі. Ну, безперечно, ми маємо бути тут відверті. США – дуже важливий гарант. Але ми також говоримо за Велику Британію, Німеччину, Францію, Туреччина може виступити як країна-гарант, скандинавські країни. Може, і моя країна, Данія, дуже активно допомагає. І сьогодні міністр оборони Данії у Києві на донорській конференції після Копенгагенської, що сталося кілька тижнів тому, балтійські держави, деякі центральноєвропейські, східноєвропейські, отже, надійні партнери України можуть стати за очевидних кандидатів, щоб приєднатися до цього гурту міжнародних гарантій. Я можу сказати, що додати до того, що сказав пан Андерсен, пан Расмусен, що дуже велика увага до цього документу. Я можу вам сказати, що коли ми починали працювати, ну так ніхто такої уваги не приділяв, але сьогодні ми отримали, я особисто, запити практично від всіх наших партнерів. Вони очікують на появу цього документу, вони очікують на продовження консультацій. І всі ті країни, про які сказав містер Расмусен. І також я хотів би вам сказати, що сьогодні у господина Расмусена, у пана Расмусена буде дві дуже важливі зустрічі. Він буде зустрічатися з нашим міністром іноземних закордонних справ, з яким скоординує діяльність щодо промоції цього документу, а також буде зустріч зі спікером парламенту, з паном Стефанчуком, який дуже скоро буде зустрічатися зі своїми колегами, спікерами парламентів наших партнерів, який теж буде долучений до цієї роботи. І тому ми на різних рівнях, і урядовому, і парламентському, будемо говорити з нашими партнерами, тому що наша завдача – це узгодити підписання цього документу в дуже короткі строки.